На сході зараз у повному сенсі протистояння криги і полум'я через погодні умови та суцільне обледеніння. На Донеччині ускладнилася фронтова логістика, ускладнилася аеророзвідка, застосування дронів, навіть просто ходити дуже важко. На передовій воякам доводиться багато ходити пішки. Погода вносить корективи в перебіг бойових дій, але не припиняє їх. Про це у сюжеті Руслана Смищука та Вадима Ревуна. Вони працювали на Бахмутському напрямку разом із бійцями 80-ї десантно-штурмової Галицької бригади. Немов крижані дерева, крижані кущі, крижана трава. Так зараз виглядають степи Донеччини під Бахмутом. І так вони звучать і гримають вогнем. Гарячі. Вони цілою ротою війшли. Отак з трьох сторін, десь по зводу. Постійно лізуть, відправляють одну групу, там одна закріпляється, потім ще одна йде. Якщо так знищують, ще йде. Отак цілу ніч практично. Вони вечором виходять, коли темніє, і до ранку лізуть. Ну так постійно, кожен день. А вдень в небі висять десятки дронів. Останню зміну заходили, то зустрілися з трьома FPV-дронами. Як тільки зранку починаються польоти орланів, зал, ну, працюємо по них. Так, в основному ми працюємо зранку до темної ночі, не відходячи від неба. Спостерігаємо небо. Старий радянський комплекс фронтової ППО, армійське ППО переднього краю. Ретельно замаскований, як і вся техніка тут, він полює на великі російські дрони. Бо літаки та гелікоптери на зону ураження підлітати не ризикують. Ця машина, коли створювалася безпосередньо тоді, безпілотники були, але вони були реактивні. На ту кількість і якість безпілотника зараз вона є не розрахована, тому тут масово йде ефективність роботи на тій машині тільки тоді, коли є хороший і навчений добре екіпаж. У мене три вражених цілі. Це три зали. Станіслав – навідник комплексу. Він стріляє по цілі. Влучити цим старим комплексом по новим і сучасним безпілотникам важко. Але їхні цілі – це часто БПЛА, ретранслятори та дрони управління і розвідки. Тобто критично важлива для росіян ланка дорогих та технологічних БПЛА. Доходять до маленького синього, зараз лінію 5 набіг. Ото по білому лівіше, лівіше, Ілюше. Тепер бувий. Оператор зразу не узнає, чи він збив, чи не збив. Тому що ці всі гази від ракети, воно все йде якраз на мене. Да, то коли я виліз з машини, командир мені сказав, що є збиття. Ну і в мене, звичайно, що я був дуже задоволений таким результатом. Все це в умовах постійного полювання за такими комплексами, на які росіяни нашкодують дронів. Крім того, що ми коли працюємо і виражаємо, наприклад, ціль по безпілотникам орлан чи зала, то ще потрібно дивитися, щоб часом не прилетів ланцет. І ми для нього не стали ціллю. Але така погода впливає і на дрони. Наші пілоти кажуть, літати зараз дуже важко і для нас, і для росіян. Головна проблема – це обледеніння. Коли літаємо, висока вологість, дрон постійно якби, в повітряних потоках від лопати, і воно моментально намерзає і на гвинти. А саме погано, якщо замерзає камера і гімбал, і вона перестає тоді крутитися зовсім. Дрон дивиться в одну точку і дуже тяжко його повернути назад. В таких умовах зараз йдуть бої на Бахмутському напрямку в районі Кліщіївки. З Донеччини Руслан Смищук, Вадим Ревун та Ігор Щепець. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.